На автотрасі, що сполучає Івано-Франківськ та Хмельницький, тривають ремонтні роботи. До цієї дороги належить і об'їзна навколо Копичинець Гусятинського району. Тут працюють на двох ділянках. Протяжність кожної – понад 600 метрів. Загальна вартість робіт – 12,5 мільйонів гривень. Йдеться про одну з ключових доріг, які дають можливість забезпечити нормальні торгові зв'язки і комунікацію в області. Але одночасно ми маємо розуміти, що подібну стратегію ремонту доріг ми здійснюємо по всій області. І в даному випадку для нас надзвичайно важливо здійснити повноцінну реконструкцію дороги з Дубно до Тернополя і з Тернополя на Чернівці. І це буде десь складовою, зв'язковою складовою. Реконструкція здійснюється шляхом ресайлінгу, холодного ресайлінгу, дає можливість ефективно використовувати наявну сировину, котра є, безпосередньо формується з попередньої дороги і одночасно підсилює і здійснює капітальну реконструкцію дороги. Раніше на сайті обласної державної адміністрації було повідомлення про те, що на міжнародних, національних та більшості регіональних автомобільних дорогах державного значення завершено ліквідацію ямковості. В службі автомобільних доріг області кажуть, цитую, «Так, це лише ямковий ремонт, але зважаючи на економічну ситуацію в країні та фінансування дорожньої галузі, це, погодьтесь, немало». Кінець цитати. Проте варто зазначити, як свідчить світова практика, сенсу в ямкових ремонтах немає. Нагадаю, на дороги Тернопільщини цьогоріч виділили 161 мільйон гривень. А це менше 7% від тієї суми, яка потрібна, аби мережа автошляхів нашої області була принаймні у задовільному стані.